Місцеві вибори видалися важкими для всіх. Члени комісії вже декілька днів не виходять з будівлі нової мерії, а до поліції досі надходять заяви про порушення виборчого процесу. Загалом надійшло 1067 заяв. За 84 було розпочато кримінальне провадження. Як повідомляє голова Національної поліції області, найпоширенішими порушеннями були агітація за того чи іншого кандидата, фальсифікація виборчих документів та підкуп виборців. На даний час в місті Одеса продовжуються аналогічні випадки, де фактично саботується робота територіальних комісій, не приймаються або затягується робота по перевірці виборчої документації, яка надається з ДВК. Я хочу попередити всіх голів комісій, членів вказаних комісій про те, що вони прийняли присягу. Вони мають відповідні функції та обов'язки щодо закінчення нормальної організації, закінчення своєї роботи. Олег Бех розповів, що протоколи з виборчих дільниць здали не всі, тому що члени комісії та працівники міської територіальної виборчої комісії відсутні на робочому місці, тому процес уповільнюється.